Перспективний план – розвиток Закарпаття очима керівників області. Перейменування вулиць і не тільки. Сесійні рішення чергового засідання депутатів Мукачівської міської ради. Особливості нерухомості. Ужгород входить у п'ятірку міст із найдорожчим житлом в Україні. Боротьба з наслідками стихії. Лісівники Рахівщини розчищають ліс від завалів. Подвійне свято. Патрульні Закарпаття відзначили третю річницю, а начальник ГУНП Закарпаття Роман Стефанишин – свій день народження. Четвер, 29 листопада на календарі. Вітаю. Час підбити риску інформаційної картини дня. У студії Катерина Можаєва. Далі про головне. 40 років позбавлення волі. На Філіппінах такий вирок приписали трьом поліцейським за вбивство підлітка під час антинаркотичного рейду. Подібне трапляється вперше з тих пір, як в Україні розпочалася кампанія боротьби з наркоторгівлею. 17-річний хлопець Делос Сантос помер у серпні минулого року. Правоохоронці приймали його за наркоторговця та наполягли на тому, що при затриманні діяли в рамках самозахисту, оскільки підліток відкрив вогонь. За допомогою відеоспостереження слідство встановило, що зброї в руках затриманого не було. Поліцейські затягли його в темний провулок і вбили двома вистрілами в голову. Дрони більше не літатимуть. Через воєнний стан в Україні всі квадрокоптери над військовими об'єктами будуть збивати. Всі помічені безпілотні літальні апарати в районі проведення військових навчань над військовими частинами, об'єктами та полігонами військові збиватимуть. Про це 29 листопада повідомили в Міністерстві оборони. Тим часом осіб, які запускатимуть або керуватимуть дронами, будуть затримувати і притягати до суворої відповідальності. Такі заходи в Міноборони пояснюють законом про введення воєнного стану в Україні, законом про правовий режим воєнного стану і наказом Міноборони про затвердження переліку відомостей Міністерства оборони, які містять службову інформацію. Нагадаю, з 26 листопада ввели воєнний стан в 10 областях України і триватиме він до 26 грудня. Перспективний план розвитку на 3 роки. У сесійній залі Закарпатської облради сьогодні визначили напрямки роботи на майбутній 3-річний період. Голова ОДА Геннадій Москаль відзначив особливості регіону та оголосив про конкретні проекти, які Закарпатська ОДА та органи місцевого самоврядування планують реалізувати в різних галузях. Зокрема, голова облради Михайло Рівіс відзначив, що першочергове завдання в області – це завершити будівництво першого на Закарпатті сміттєпереробного заводу в селі Янощі на Берегівщині та відновити повноцінну роботу міжнародного аеропорту «Ужгород». Подробиці у Вероніки Фреган. Говоримо про інфраструктуру, а думаємо про дороги. Саме з цього вирішив почати свою промову голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль при окресленні пріоритетів на майбутні кілька років. Не секрет, що в області вже давно працюють іноземні компанії з сучасним обладнанням. А завдяки новозбудованим шляхам до туристичних родзинок Міжгірщини, Воловеччини та Рахівщини потік гостей в область збільшився майже вдвічі. Наступні 3 роки роботи буде продовжено. Відбудеться капітальний середній поточний ремонт, особливо суцільні асфальтні покриття, а не латання ям, як це було раніше. Ямковий ремонт сьогодні з такого обіходу виключений. Немає його більше. Є або капітальний, або поточно-середній. Тобто суцільні асфальтні покриття на головних транспортних магістралях, так і на районних дорогах, а потім перейдемо до комунальних. Крім того, як зазначив посадовець, незважаючи на те, що держава постійно підштовхує область на оптимізацію, аби зрізати медичну освітню субвенцію і закрити деякі навчальні заклади, Закарпаття активно долучається до грантових проєктів і безкоштовних позик. Більше того, у 2019-2021 роках планується ввести в експлуатацію 5 закладів дошкільної освіти на 390 місць у селах. Крім того, в очікуванні відкриття ще одного міжнародного пункту пропуску – Велика Палать, Нодьголош, на українсько-угорському кордоні. Проте один із найочікуваніших проєктів – завершення будівництва першого на Закарпатті сміттєпереробного заводу у селі Янощі на Берегівщині. Знаєте, що згідно європейських норм всі відходи не повинні заховувати, жодна гра відходів не повинна бути схована у землі Європейського Союзу. І відповідно ми, використовуючи цю норму, плануємо розбудувати цей комплекс на майбутньому. Це тільки другий крок, який ми зараз робимо, розбудовуємо зараз за рахунок європейських коштів цей сміттєпереробний комплекс. А надалі ми хочемо розбудувати.
галузі медицини в планах будівництво 21 сучасної амбулаторії у сільській місцевості та перинатальний центр на базі обласної лікарні. Що стосується безпосередньо обласного центру, на нього є свої окремі проекти, якими охоче ділиться міський голова Ужгорода. У нас за роки незалежності не збудована жодна школа і жодний дошкільний навчальний заклад. Тому у нас є в планах, ми вже виділили земельну ділянку, це район вулиці Івана Франка, колишня територія зеленгоспу, для того, щоб ми могли там розмістити загальноосвітню школу і дитячий садок. Також ми створили комунальне підприємство, яке займається перевезенням пасажирів в нашому місті. Ми в цьому році закупили перших 10 транспортних засобів, плануємо в наступні роки по 10 автобусів кожного року докупляти, для того, щоб в майбутньому змінити приватний транспорт, тому що маємо багато нарікань на їхню роботу на комунальний транспорт. Це по цьому напрямку, в принципі, рухаються інші міста в нашій країні. І також ми багато зараз працюємо над розбудовою інфраструктури, це в першу чергу капітальний ремонт наших автошляхів. Конфліктна сесія та її рішення. Мукачівські депутати провели чергове засідання, на якому встигли і подискутувати. Питання суттєвої різниці між експертною та нормативно-грошовою оцінкою у процесі викупу земельної ділянки викликало неабияку реакцію в залі. Однак встигли і проголосувати за важливі рішення для міста. Про них далі розкаже Тетяна Москаль. На порядок денний 50-ї сесії Мукачівської міської ради 7-го скликання винесли 29 питань. Більшість проєктів рішень стосувалися орендних відносин та передачі земельних ділянок міста. Бурхливе обговорення викликало звернення депутата міської ради щодо визначення чіткої грошової оцінки землі. Я б попросив міського голову, якщо є така можливість, зробити якусь, регламентувати, чому саме, наприклад, ми одним підприємцям даємо там по 200 гривень, іншим по 300, зробити якісь, розробити правила, щоб було зрозуміло. Як то все розглядається, хай познайомляться з звітом експертів. Їх є тут багато. Що з кулом там оці хлопці? От хай розрахують їх, де визначать формули на каналізацію, на електропостачання, на ерозію ґрунта. Чи є там газ, чи є там взагалі, як казав пан Лавренко, комунікації, які це все грає роль при оцінці землі. Місто поділено на 32 економічно планувальні зони. І навіть за наявності, якщо у когось є 100 квадратних метрів в одній зоні і 100 квадратних метрів в іншій, вартість їх буде різна. Плюс на вартість ще впливає, чи є там поблизу або дорога, відремонтована, не відремонтована, чи є там зупинка громадського транспорту, чи є там поблизу якісь логістичні пункти, чи автотранспорт. Час експертної грошової оцінки фахівець визначає ринкову вартість нерухомості. Нормативна вартість землі визначає ціну за рахунок її якості. А в який саме спосіб оцінювати у разі викупу ділянки підприємцям, визначає міська рада. За словами депутата Юрія Кравчука, у такій схемі може мати місце корупційний ризик. Було піднято депутатом Юрієм Кравчуком питання стосовно того, щоб ми переглянули ціну, так би мовити, на ті земельні ділянки, які передаються приватну власність шляхом викупу. По деяким земельним ділянкам ціни йдуть надто занижені, і в результаті цього бюджет не дотримує коштів. Тому якщо ми можемо знати, що в цьому році на бюджет міста Мукачева буде недовиконаний. Коли ми дивимося, що в центральній частині міста, можна сказати, сусідні ділянки продаються за 350 гривень, а потім через місяць-два на цій ж самій ділянці, цій ж самій зоні міста ділянки продаються по 1200 гривень. Тобто, коли така велика різниця, звичайно, що виникають багато запитань. Я підняв питання саме, чому ми в одному випадку прислухаємося до експерта, в іншому випадку можемо прийняти самі рішення, що якомусь визначеному підприємцю підняти цю ціну. Має бути якісь вироблені правила, які зрозумілі для всіх підприємців. На сесії депутати затвердили статут нового дитсадка номер 4 у Мукачеві. Також збільшили фінансування медичного обслуговування. 2 мільйони гривень виділили на лікування містян в інституті імені Амосова. Також внесли зміни до міського бюджету на поточний бюджетний період. Збільшити обсяги дохідної та видаткової частини міського бюджету за рахунок коштів медичної субвенції 314 тисяч для відшкодування вартості препаратів інсуліну та 108 тисяч гривень
Видатки, пов'язані з медичним обслуговуванням внутрішньопереміщених осіб для оплати праці з нарахуваннями. Верховна Рада бюджет прийме в кінці року, по-перше. По-друге, є вже чутки, що з дня на день буде прийнято рішення про створення ОТГ. Тобто бюджет повністю поміняється. Бюджет уже буде з врахуванням спущеної нам зверху субвенції з державного бюджету, уже з врахуванням 5 сіл, які до нас приєднуються. Посприяли депутати створенню та діяльності ОСББ. Зокрема, збільшили їх фінансування до 2 мільйонів 700 тисяч гривень. Метою створення сприятливих умов для активного розвитку об'єднань співвласників багатоквартирних будинків у місті Мукачеві підготовлено це рішення. Воно пройшло обговорення на комісіях і запропоновано до затвердження. Закінчили засідання обговоренням комплексної програми розвитку культури і мистецтв міста Мукачева на 2018-2020 роки. Одні лишають, інші обкрадають. На кордоні з Угорщиною покинуті авто розбирають на запчастини. Біля КПП «Лужанка» берег Шурань з угорського боку зростає кількість автомобілів, покинутих на призволяще. Деякі з них вже розграбовані. На машинах розбите скло, зняті колеса, руль, вирвана з корінням панель приладів. Автомобілі різних типів – від малолітражок до мікроавтобусів. Більшість із них мають угорські або польські номерні знаки. Поруч будівля прикордонної поліції. Все проглядається камерами, але стоянка нелегальна, тож ніхто не слідкує. Наразі кількість покинутих автівок збільшилася до майже сотні. Цілком можливо, це пов'язано із новими законами, які ліквідували можливість для українців завозити автомобілі з іноземною реєстрацією у режимі транзиту. Дах над головою – не розкіш, а перша – необхідність. Тому ринок нерухомості завжди має свого клієнта. Правда, з огляду на ринкові ціни для значної частини, наприклад, ужгородців, власне житло залишається малодосяжною розкішю, запевняють ріелтори. Тим більше, обласний центр Закарпаття в п'ятірці міст із найдорожчою нерухомістю в Україні. Люди беруть 20-річні кредити, а часто густо потрапляють на гачок шахраїв. Владислава Мазур про особливості ринку нерухомості. Жити у хоромах за копійки – мрія багатьох. Що ближче до зими, то ширше доводиться розтуляти гаманець, адже ціни на житло злітають до небес. Найскладніше із придбанням нерухомості саме ужгородцям. Позаяк обласний центр Закарпаття входить у п'ятірку міст із найдорожчою нерухомістю в Україні. Цінова політика по регіонам, перше місце – це поки що держить Київ, Харків, Дніпропетровськ, Львів, Ужгород. Попри те, що ціни на нерухомість порівняно з минулим роком зросли, попит на житло не втратив своєї актуальності. Сьогодні однокімнатну квартиру в новобудові Ужгорода можна придбати за 20 тисяч доларів і вище. Якщо ж така квартира знаходиться у вторинному користуванні, то її вартість знижується до 18 тисяч умовних одиниць. Є попит не лише місцевого населення, є попит людей, які приїжджають з інших регіонів до нас, так. Хтось приїжджає на постійне місце проживання, хтось приїжджає на якийсь короткий період, хтось просто інвестує, щоб мати житло, скажімо, в місті Ужгороді. Місто Ужгород, чарівне таке містечко, яке нравиться не лише мешканцям цього, корінним мешканцям Ужгорода, да, а і, скажімо так, бачимо вже на сьогоднішній день і людям, які приїжджають до нас в гості, потім повертаються сюди. А от число афер із житлом в Україні досягло свого піку. Сьогодні чи не кожний другий громадянин, який є власником нерухомості і бажає її придбати або продати, може стати жертвою махінацій. Ось, якщо порівнювати витрати на первинну нерухомість з ціною на аналогічне житло на вторинному ринку, різниця може сягати всього 10-20%. До того ж, деякі забудовники дають можливість своїм інвесторам виплачувати суму поетапно. Тоді, як на вторинному ринку, вам доведеться заплатити всю суму одразу. Тим паче, після підписання угоди, зненацька може з'явитися співвласник квартири, родичі, які претендують на спадщину, або з'ясується, що нерухомість і взагалі не належить людині, якій ви заплатили. Позиція до потенційних покупців – звертатися до агенції нерухомості, які є по факту на сьогоднішній день зареєстровані в Ужгороді чи в інших місцях. Да. Це більше є перевага цього, що ви звернулися до людей, які займаються своєю справою, да, які по факту на ринку нерухомості знаходяться вже на перший день. У них є юридична адреса, це люди, до яких ви зможете звернутися з тими чи іншими питаннями і через певний період часу.
Рієлтори Ужгорода стверджують, що околиця міста залишається найпривабливішою для покупців. Найчастіше цікавляться житлом у мікрорайоні «Новий район». Забудовники тут ведуть будівництво нових житлових комплексів. Примітно, що більшість із новобудов комфорт-класу і ціна в них не така кусюча. У нас квартири трошки дешевші, тому що люди можуть самі робити оздоблення своєї квартири. Ми задоволені тим, що ми співпрацюємо із місцевими інвесторами, тобто людьми, які живуть в Ужгороді, з людьми, які живуть в Закарпатті. Дуже багато у нас інвесторів, покупців квартир саме з Закарпатського регіону, але і з України всі теж люди приїздять, і з Харкова, і з Криму, і з Києва, і з східних районів теж приїздять до нас і купують нас квартири. А от прогнозоване валютне зростання цін на нерухомість все ж таки очікується з 2019 року. Вирішальних чинників кілька. Перший – 2019-го – чергові президентські вибори, а другий – швидше за все вирішальний – зняття мораторію на продаж сільськогосподарських земель. На засіданні українсько-словацької міжурядової комісії з питань транскордонного співробітництва обговорили покращення робіт КПП та можливості відкриття нових пунктів пропуску. Заступник начальника Закарпатської митниці ДФС Микола Есевич запевнив, що рішенням Кабміну у державній програмі розвитку зафіксовані пункти пропуску Забрідь-Уліч, Черна-Соломоново та Сторожниця-Загор. За його словами, відкриття нових пунктів пропуску та реконструкція існуючих кардинально змінить ситуацію на кордоні. А якщо цього не зробити, то через кілька років на нас чекає колапс у вантажному напрямку. Також анонсували, що у ході дослідження обговорили можливість відкриття нового пункту пропуску Палець-Комарівці Руське, який у майбутньому зміг би розвантажити навантаження із КПП Ужгород Вишня-Немецьке. Нарешті з дорогою. Жителі Лазівської сільської громади села Округле на Тячівщині асфальтне покриття поруч зі своїми домівками не бачили вже кілька десятків років. Для водіїв 15 кілометрів дороги до районного центру ставали справжнім пеклом. Тепер час на доїзд зменшився чи не в 10 разів. Рейсові автобуси почали ходити у досі віддалені куточки. Мальовниче село на Тячівщині отримало нове життя. Дорогу до села Округла відрізок за відрізком прокладали вже кілька років. І нарешті фінал – основні роботи завершили. Для мешканців Округлої така дорога – справді велика подія. Особливо тішиться старше покоління. Востаннє тут асфальт вони бачили аж 40 років тому. Давно, у 77-му году чинили дорогу, то пропала, а вже 27 году вільна Україна, ко правив? Не правив ніко. Це мрія була наша, що дорога, то розумієте, другої бесіди ти округли не було, лише би дорогу зробили, лише би дорогу. Йой, буде дорога, йой, не буде дорога, то всі над тим одна бесіда була, одна лише. Досі від села до обласного центру не хотіли їздити навіть рейсові автобуси. На 15 кілометрів бездоріжжя водії витрачали по півтори години. Ситуація ускладнювалась тим, що автошлях раз у раз підмивало стічними водами та затоплювало через паводки. То була не дорога, то був лише напрямок. То був лише напрямок. І ще, окрім того, що нерівний, він був вкритий водою. Тут були цілі озера. Ну, розривалося так, що було метр, а то й більше на вулиці, щоб доїхати було практично невозможно. Тож приборкання водної стихії стало на першому місці. Вздовж новозбудованої дороги облаштували 6 інженерних споруд. Та до початку вкладання асфальтного покриття реалізували проєкт зміни русла поруч протікаючої річки Тячівець. Протяжність цього відрізку 2 кілометри 400 метрів, але найважчі, тому що тут основне було не асфальт, а основне було навести порядок з водою, водовідводи. Ви бачили ті інженерні споруди, дуже багато часу і сил, і грошей забрали якраз ті роботи. Основні кошти на будівництво надійшли із фонду регіонального розвитку. А Тячівський міський бюджет співфінансував проект, загальна вартість якого склала близько 10 мільйонів гривень. Зараз місцеві завершують останні роботи. Вздовж дороги облаштовують відбійники. Ну, тут ще треба два заварити. Пішли, ну, максимум два дні. Два-три дні. Це покрасити треба вже. Усе. Уже три роки, як громади Округлої та Лазів війшли до складу Тячівської ОТГ. Відтоді у краї і розпочали будівництво доріг. Для місцевих такі оновлення стали справжнім дивом.
Вони дуже не то що не вірили, не надіялися, що в результаті об'єднання населених пунктів в одну міську територіальну громаду, що дане питання можна буде вирішити. Але як бачимо, дане питання дійсно вирішилось, і вони переконалися в тому, що даний проєкт, глобальний проєкт був вирішений, але паралельно був, як я вже наголошений, і відвод потічка. За більше 30 років дороги ні в Лозах, ні в Круглі не було. Ми практично за 3 роки з 15-го року після об'єднання зробили дорогу до Круглі. Це приблизно 16,5 кілометрів і на Чорну Воду 3 кілометри. То рахуйте, то величезні гроші пішли. Інноваційне лікування. Працівників медичних закладів Мукачівщини навчають новій електронній системі Хелсі. Консультацію проходять у Мукачівській РДА, починаючи від реєстраторів до лікарів первинної ланки. Електронну систему вивчають фахівці зі столиці. Ми приїхали навчити лікарів працювати з електронною медичною карткою, вести електронний прийом пацієнтів. Реєстраторів ми навчаємо реєструвати пацієнтів, створювати їм картки. Далі, після завершення навчання у нас на ноутбуках, приїдуть в мережу в заклади охорони здоров'я із консультантом від Хелсі, і буде йти підключення до системи Хелсі, і вже власне закінчення нашої роботи через 3 неділі, офіційне включення нас у систему, загальну систему охорони здоров'я України. Інноваційна система дозволить пацієнту записатися на прийом до лікаря, не виходячи з дому, а для медиків вести прийом в електронному вигляді та пришвидшувати процес декларації. Мукачівський район поки став першим у Закарпатській області, де спеціалізовані консультанти компанії Хелсі розпочали навчання медичних працівників. Боротьба із наслідками стихії. Лісівники Рахівщини розчищають ліс від завалів. На території Устєрідського лісництва триває розробка вітрувальних ділянок. В урочищі Маслокрут вже майже рік тутешні лісівники воюють із наслідками вітрувалів, які вдарили по цій місцині двічі минулого року. І хоч площі порівняно незначні, важкодоступність та специфіка ландшафту унеможливлює швидку розчистку. Та все ж вдалося вирізати 80% пошкоджених дерев, а кілька ділянок навіть засадити новими лісокультурами. За процесом стежила наша знімальна група, тож далі подробиці. Поломані наче сірники та вивернуті з коріння. Ще й понині кількість дерев та їх химерний покручений вигляд приголомшують. Втім, це вже залишки деревини, яку після потужного вітру протягом року ще не встигли прибрати. Тільки у цьому урочищі ураган наламав до 20 гектарів лісу, 80% з яких розрубили та навіть оновили. Тут залучено 3 бригади із високопрофесійних людей, які займаються розробкою даних ділянок, виключно вітроломних ділянок. Розробляється ця деревина. Деякі ділянки вже розроблені, весною прийшли посадка лісових культур. Одразу 2 вітрові хвилі ударили по місцевості. Такого, зізнаються лісівники, не пригадують. Багато дерев викорчувало з корінням та розкидувало на сотні метрів. Ще більше пошматувало та пошкодило. Визнався як роком великих вітровалів в наших регіонах. В деяких ділянках, значить, ці дерева повністю повалені, але в деяких вони нахилені, то є більше 30 градусів і вважаються як небезпечні дерева. Цілі масиви смереки небезпечно похилені. Тож лісівники наражають себе на ризик, працюючи попід ними, розчищаючи пошкоджений ліс. Вони більше як 30 градусів похилені. Після снігового покрову ці дерева, значить, будуть повністю зломані і повністю будуть лежати на землі. Розробка подібних ділянок вимагає від лісівників не тільки чіткої координації робіт, а й особистих професійних навичок. Тож складний ландшафт і хаотичне накопичення пошкоджених смерек – це місце тільки для фахових вальників. Звальник лісу та його помічник провели звалювання дерев. В даний момент там їх звалили 3-4 дерева, потім проводиться обрізка сучків, під'їжджає трактор, проводиться чокірування, а далі трилювання лісу на нижній збат. Досить важко. Важко, тому що і погодні умови бачите, які дуже добре, щоб снігового покрову було менше, легше розробляти.
Валка, обрізка та трилювання – доволі затратна справа. Іноді до місця навантаження трактор повинен проїхати кілька кілометрів, а за день – тільки від 3 до 5 ходок. А вже на верхньому складі відбувається розкрижування, завантаження та вивіз. Наразі вітроломні ділянки в урочищі Маслокрут практично розчищені. А от сусідні масиви так і завалені поломаними смереками, адже це територія Карпатського біосферного заповідника. Пройшла таксація тих ділянок, ділянки здалися, прийшли всі погодження, але немає дозволу лімітів Мінекології. Кожна ця ділянка – це відрахунок у місцевий бюджет. Великі площі там йде в сотнях тисяч гривень. Зволікання та суворий тутешній клімат перетворять вивернуті дерева на непотрібну сировину, адже ділові якості стрімко втрачаються. Все ж тут очікують на позитивне рішення, і ці ділянки зможуть повністю очистити та зробити їх безпечними, та засадити площі новим молодим лісом. Подвійне свято в головному управлінні Нацполіції. Сьогодні патрульні відзначили свою 3-ю річницю створення, а начальник ГУНП – день народження. Із цієї нагоди в Ужгороді відбулися не тільки святкові урочистості, а й офіційне відкриття нового місця дислокації роти тактико-оперативного реагування. Свої заслужені нагороди та грамоти отримали патрульні, а слова подяки від керівництва – їхні батьки. 3 роки з часу створення. Цьогоріч у патрульних Закарпаття подвійне свято, адже поряд із привітаннями та подяками новостворений підрозділ тактико-оперативного реагування отримав і нове місце дислокації. А його представники вперше розповіли про всі відмінності зі звичайними патрульними та скандинавську тактику роботи та спецодяг робокоп. Одне із новшеств, яке було запроваджено, що і передано нашими європейськими колегами, за кордону, так звані робокопи – це захисні елементи для передпліччя, тазових, таза, колін, грудей, спини. Тобто раніше такого не було. Мінімум застосовується якихось захисних засобів, таких як щити, а більш направлена, скажімо так, скандинавська система була запозичена загалом в Україні для забезпечення якихось певних масових заходів. Тобто поліцейський одягає захисні елементи, стають один одного за руки. Оце є, як би скажемо так, ланцюгом, і це є одним із елементом забезпечення масових заходів. Нове приміщення для групи відкриває і ширші можливості, адже вони зможуть у своєму посиленому режимі проводити навчання і тактичну підготовку. До речі, буквально кілька днів тому група працювала під час мітингу євробляхарів на кордоні та охороняла Закарпатську ОДА під час мітингу. Буквально вчора тільки закінчилося блокування кордонів облдержадміністрації. А в буденні дні забезпечуємо охорону громадського порядку на вулицях. Це бувають виклики різного характеру, як і бійки, грабежі, розбої, також крадіжки, сімейне насильство. Ну і приміщення дає нам можливість розвиватися як теоретично. Також в цій будівлі є спортзал, де можна фізично розвиватися. Також тактичні будуть у нас навчання, тактико-медичне навчання також буде. Тут є можливість повністю розвиватися у всіх напрямках. Коли ж головний подарунок отримали, перейшли і до інших нагород. Вже за вислугу та досягнення в роботі, адже вже 3-й рік поспіль патрульна поліція боронить краян та робить вулиці безпечними. Ви присвятили своє життя боротьбі зі злочинністю. І всіх вас об'єднує ваше життя, роботу, небайдужість до людської біди та розуміння того, що люди мають бути у безпеці. Впевнений, ви і надалі вірно будете служити інтересам держави та громадянам України. Здоров'я вам, наснаги, твердості, духу та мудрості у рішеннях. Нехай дома на вас завжди чекають найрідніші люди, а тепло їхніх сердець дарує радість життя та надихає на служіння нашій вітчизні. Цьогоріч від управління привітали не тільки патрульних, а й тих, хто більше за всіх переживає та піклується про них – батьків. Адже щодня їх діти несуть надзвичайно велику відповідальність як за чужі, так і за власне життя. Я спочатку дуже опиралася тому, щоб донька моя йшла у поліцію, але потім я її підтримала все-таки. І кожну зміну, коли вона йде, не це, я лише прошу, позвони, що у вас все гаразд. І я бажаю, щоб у вас завжди все було гаразд.
пам'ятні подарунки, грамоти і квіти. У своє професійне свято жоден не залишився без теплого слова. Проте самі патрульні зізнаються, що головне – це відчуття, з яким повертаєшся додому, та вдячність в очах простих людей. Найбільше подобається те, що у мене є мій виклик, і я на своєму виклику маю можливість допомогти, маю можливість запобігти і маю можливість зробити свою роботу так, як маю її зробити. Очікування справдилися, робота дуже цікава, кожен день щось нове. Головне, щоб люди були задоволені моєю роботою, роботою моїх підлеглих. Це найкращий показник і найкраще задоволення. Як виявилось, сьогодні в ГУНП подвійне свято. Адже у начальника Нацполіції Закарпаття саме 29 листопада – день народження. З чим його урочисто і привітали колеги та друзі. Це все на сьогодні. Залишайтеся в нашому товаристві і хай щастить!